Хулігани в Івано-Франківську. Кажуть, що хотіли хайпанути. Правоохоронці затримали групу молодиків, які нападали та били випадкових перехожих. Усе задля відео. Жертвами були переважно літні люди. Кадри нападів на стареньких викликали суспільний резонанс. На пошуки кривдників кинулося ледь не все місто. Хто ж вони? Та скільки людей від них постраждали? Деталі криміналу в сюжеті Жанни Дучак. Ці кадри, як серед білого дня, в одному з дворів Івано-Франківська жорстоко б'ють літню жінку, облетіли вже всі соцмережі. І як виявилось, старенька не єдина жертва. Численні відео, як група молодих чоловіків нападає на випадкових перехожих, бризкає їм в обличчя газовим балончиком і безжально гамселить ногами, з'явилось в місцевих телеграм-каналах. Тисячі перепостів, гнівних коментарів та шквал обурення. Користувачі соцмереж взялися самі шукати нападників. Дехто навіть оголосив винагороду за інформацію про хуліганів. До розшуків доєдналась поліція. І за кілька годин одного із розбишак затримали. 16-річний хлопець разом із своїми законними представниками уже доставлений до місцевого управління поліції, де дає визнавальні пояснення. З'ясовано, що учасником жодних молодіжних рухів затриманий не є, а його батько – чинний військовослужбовець Збройних сил України, доброволець. Нападник – учень 10 класу Івано-Франківського ліцею. Як стверджує його директор, заклад юнак не відвідує вже 2 роки. Батьки перевели сина на сімейну форму навчання вдома. Відтак вчителі відмовилися коментувати поведінку підлітка. А під час допиту поліції хлопець зізнався в скоєному. Хочу сказати, що мені дуже шкода та соромно щодо моїх дій, які є на цих відео. Ми з знайомим просто вирішили, так би мовити, хайпанути в інтернет-мережі. Ми не хотіли завдати ніякої шкоди людям, і всі удари наші були в більшості імітовані. Я щиро розкаюсь і прошу вибачення у всіх, кого образили мої дії, та готовий понести за них відповідальність. Юнакові оголосили підозру за статтею про хуліганство. Як запобіжний захід, суд зобов'язав його носити електронний браслет та наклав нічний домашній арешт. Ольга Михайлівна – одна із потерпілих. Жінці 81 рік. Плечі боліли трохи, коліно боліло, пальці, що видно, потати все. Я була так одіта, що, може, не дуже й доходила. От плащ такий то понадівано було. До медиків пенсіонерка не зверталася. Каже, сама мастила синці спеціальною мазю. А вже наступного дня пішла на роботу. Працює старенька на місцевому базарі, прибирає, вивозить сміття. На свого кривдника, запевняє, образи не тримає. Я прощаю. Тим більше я не знаю, хто то. Я не хочу, щоб за мене він страдав, його родичі. Молодь сквозняки в голові має. Йому здається, що він весело щось робить. Ну нічого, дасть Бог, розуміє, не буде більше таке робити. Правоохоронці кажуть, встановили особу ще одного нападника. Це 18-річний студент-першокурсник місцевого університету. Йому теж оголосили підозру за статтею хуліганство. За скоєне загрожує до 7 років в'язниці. Доставлено ще 2 осіб, які, ймовірно, також причетні до вказаних фактів. Станом на даний час у нас встановлено таких 8 фактів і також встановлено 5 потерпілих від таких фактів. Інші потерпілі на даний час вживаються заходи щодо їх встановлення працівниками поліції. А відео з побиття людей в Івано-Франківську підхопили вже російські пропагандисти і нині активно використовують його для поширення антиукраїнської дезінформації. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.